Як тільки починається фільм, перше, що бачить людина – заставка студії. Всі від дорослих до дітей безліч разів бачили ці кінологотипи. Однак, чи завжди вони були саме такими? І як давно з'явилися версії емблем, що ми бачимо сьогодні? Заставка Warner Brothers. Кінокомпанію Warner Brothers ми знаємо по заставці, на якій зображено щит між хмарами, а в ньому дві букви – В і Б. Заставка з'явилася в компанії у 20-х роках. В емблемі зашифрована назва студії. За весь час логотип змінював свій вигляд близько 13 разів. Незмінним залишався щит з буквами, але за роки існування компанії і він добряче видозмінювався. Подібно до теперішньої заставки вперше створили в кінці 40-х років. Вона трималася до 67-го року, допоки компанія не змінила власника. У студії почалися трансформації. Вони стосувалися і емблеми. Кінологотип видозмінили так, що годі було впізнати в ньому всім знайому компанію. А далі ще кілька разів були зміни власників та тотальні зміни заставки. Повернули емблему схожу на сьогоднішню аж у 84-му році. Однак часто заставку стилізують під різні фільми. Та все ж щит між хмарами з двома буквами залишається на місці. До речі, у 2019 році логотип вирішили зафарбувати лише одним блакитним кольором, що дуже обурило прихильників студії. Заставка Universal. Заставкою компанії завжди була земна куля, навколо якої з'являється напис «Universal». Однак спочатку цей напис був настільки близько розташований до планети, а вона не мала жодних розпізнавальних знаків, що люди були впевнені. На логотипі зображений Сатурн, який легко впізнати по кільці навколо. А саме так планета з кільцем і виглядала заставка. Перша емблема з'явилася у 1912 році, а вже наприкінці 20-х років отримала більш чіткі обриси. І стало зрозуміло, там зображена Земля, а не Сатурн. З того часу компанія ще безліч разів змінювала логотип. Однак основні символи залишилися незмінними. Заставка 20-те століття Fox. Заставку цієї кінокомпанії можна назвати величною і помпезною. Напис студії, немов кремезна скульптура, стоїть на п'єдесталі. Світлові прожектори розвертаються у його бік і грає урочиста музика. Цікаво, що заставка не змінюється із 1935 року. Лише трішки коригується, щоб іти в ногу з часом. Спочатку художник створив емблему для студії 20-те століття Pictures. А у 1935 році вона об'єдналася із студією Fox, що в назві, що в логотипі змінили одне слово – Pictures на Fox. Так і з'явилася всім відома емблема. Кожен логотип разом із компанією пережив багато змін. Декому вдалося залишити свій перший вигляд, а хтось змінився до невпізнанності. –